Переходом у програмі. Політична криза у США триває. Палата представників відкинула узгоджений напередодні в Сенаті компромісний законопроект. Мусульмани всього світу відзначають Гадж та святкують Курбан-Байран. Президент ЄБРР сподівається до кінця року підписати меморандум про порозуміння, що допоможе захистити від корупції підприємців, які працюють в Україні. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» в студії у Вашингтоні. Зорислав Байдюк. Вже два тижні Сполучені Штати живуть з напівпрацюючим урядом. Через два дні країна може оголосити дефолт. Усі ці проблеми спровокувала непогана економічна ситуація в країні, а вашингтонські політики. Амбіції ультраконсервативно налаштованої частини Республіканської партії у Палаті представників, які поставили ультиматум президенту, вимагаючи скасувати медичну реформу, привели до патової ситуації у Конгресі. Обама категорично не погоджується відміняти медичну реформу, а республіканці вже не знають, як з честю вийти з цієї ситуації. Тему продовжить Руслан Петричка. Переговори у Конгресі не припиняються. У понеділок ввечері лідери обох партій у Сенаті заявили, що близькі до компромісу. Республіканець та демократ звучали на диво примирливо і сипали компліментами на адресу один одного. З моїм добрим другом, лідером більшості, ми провели дуже конструктивну дискусію. Я глибоко вдячний щирим зусиллям мого друга, лідера меншості, досягнути угоди. Стали відомі деякі деталі можливої угоди. Так, сенатори пропонують профінансувати роботу уряду на 3 місяці, а ліміт запозичення підняти на 4 місяці. За цей час Конгрес мусить підготувати проект нового повноцінного федерального бюджету на наступний рік, врахувавши усі розбіжності, які розділяють партії. І демократи, і республіканці погоджуються, що новий бюджет повинен мати менший дефіцит, ніж попередній. Різниця у підходах. Республіканці хочуть зменшувати дефіцит шляхом скорочення урядових витрат. Демократи ж прагнуть зменшувати дефіцит за рахунок збільшення надходжень у скарбницю, скасування податкових пільг та корпоративних привілеїв. Втім, усі ці пропозиції можуть, як і попередні, залишитися лише на папері, якщо з планом угоди Сенату не погодиться Палата представників. У вівторок спікер Палати представників, республіканець Джон Бейнер, після наради з колегами, дав зрозуміти, що пропозицію Сенату не прийме. Ми продовжуємо шукати шлях вперед. Ми хочемо прийняти справедливе для всіх американців рішення. Барак Обама, поки його уряд не працює, пішов допомагати волонтерам на кухні для малозабезпечених у Вашингтоні. Він називає вимоги республіканців саботажем і відмовляється йти на компроміс під дулом пістолета. Якщо республіканці будуть продовжувати ставити партійні інтереси вище державних, ми опинимось перед реальною можливістю оголошення дефолту. Це, вочевидь, матиме руйнівні наслідки для нашої економіки. Президент не погоджується навіть на найменші поступки, поки консервативне крило республіканців у Конгресі не відновить роботу та фінансування уряду. І хоч така тактика поки не принесла йому конкретних результатів, на цей час Обама виграє у республіканців інформаційну війну. Майже 2/3 американців у закритті уряду звинувачують республіканську партію. Така ситуація підштовхує керівництво республіканців шукати вихід. Інакше це негативно відіб'ється для них на наступних виборах. Руслан Петричка, «Голос Америки». Щоб достукатися до політиків, у Вашингтон з'їхалися ветерани. Від Другої світової до недавніх конфліктів в Іраку та Афганістані. Якщо Конгрес не відновить роботи уряду, понад 5 мільйонів ветеранів ризикують не отримати воєнної пенсії. Чимало з них покладається також на федеральну допомогу для лікування та підтримки власних родин. Марш ветеранів на Вашингтон спільно організували близько 10 найбільших ветеранських об'єднань. Ви дивитесь «Час Тайм». Зараз коротко про провідні міжнародні події дня. У Женеві розпочались переговори делегації Ірану з представниками постійних членів Ради безпеки ООН та Німеччини. Вперше за багато років сторони висловлюють обережний оптимізм щодо вирішення питання ядерних амбіцій іранців. Іран прибув на зустріч з рядом пропозицій, деталі яких поки що не розголошуються. Однак іранці називають їх кінець безпідставної кризи і початок нових горизонтів.
На Філіппінах стався землетрус силою у 7,2 бала. За попередніми підрахунками загинуло понад 80 осіб. Сотні поранені. Більшість жертв на популярному поміж туристів острові Бохол, біля якого відбувся епіцентр землетрусу. Оскільки на вівторок припав початок мусульманського свята Ід-аль-Адха, школи та урядові установи були зачинені, чим пояснюють відносно невелику кількість загиблих. Щоправда, за прогнозами офіційних осіб, кількість жертв вірогідно зростатиме. В афганській провінції Логар під час виступу з нагоди початку Ід-аль-Адха загинув місцевий губернатор. Бомба, закладена у мікрофоні, вибухнула, коли Арсала Джамал промовляв у мечеті. Ще 7 осіб отримали поранення. Ід-аль-Адха відоме також як Курбан-Байрам – свято жертвопринесення, одне з двох головних свят мусульман. Трагедією закінчилось і відзначення свята в іракському місті Кіркук. Коли мусульмани-суніти залишали мечеть, стався вибух бомби. Щонайменше 11 людей загинуло і понад 20 отримали поранення. Поміж загиблих – 3 дітей. У вівторок перед федеральним судом у Нью-Йорку повинен постати Аллібі – людина, яку американці розшукували 15 років. Аллібі звинувачують у причетності до терактів біля посольства США у Кенії та Танзанії у 1998 році. Американський спецназ захопив Аллібі 5 жовтня на вулицях Тріполі. До перевезення в Нью-Йорк він перебував на одному з військових кораблів США, де з'ясувалось, що він хворіє на гепатит. Свято Ід-аль-Адха, або ж Курбан-Байрам, є частиною гаджу, на якій до Мекки у Саудівській Аравії щороку збирається сотні тисяч мусульман. Щоправда, цим разом очікується, що святиню відвідає вдвічі менше людей, ніж минулого року, коли до Мекки загалом прибуло 3 мільйони 200 тисяч мусульман з усього світу. Про причини зменшення кількості прочан та їхні настрої в сюжеті Наталі Леонової. Після обряду таваф навколо Кааби у священному місті Мека паломники зібрались на горі Арафат, де за віруванням пророк Мухаммед 14 століть тому закликав мусульман об'єднатися. Для паломників із Сирії об'єднання та мир – питання життя. Ми лишили свої домівки. Наші діти гинуть. Я молюся Богові з проханням припинити страждання нашої країни. Виглядає, що хадж цього року проходить без особливих інцидентів. Переважна більшість паломників, існуючи політичні розходження під час святкувань, залишають позаду, каже експерт з тероризму Стівен Вертіганс. Більшість паломників прибувають сюди з релігійних міркувань. Приходять, щоб разом з іншими мусульманами висловити свою віру та здійснити ритуали. Навіть за умов політичного спокою безпека під час хаджу – серйозна проблема. Варто лише пригадати смертельну тисняву у минулому та захоплення терористами у 1979 році. Цього ж року через гострий респіраторний вірус у регіоні Перської затоки на святкування не змогло приїхати тисячі паломників. Крім того, влада Саудівської Аравії обмежила кількість дозволів на здійснення хаджу через ремонтні роботи у великій мечеті. Якщо вони відмовляють у дозволах через політичні міркування, а не міркування безпеки чи охорони здоров'я, мусульманська громада виступить проти цього. Безпеку хаджу цього року забезпечують понад 100 тисяч військових. Хадж закінчиться 18 жовтня разом із закінченням свята Курбан-Байрам. Наталія Леонова, Голос Америки. На позачерговому засіданні конференції президентів Європейський парламент продовжив місію Кваснєвського та Кокса в Україну до середини листопада. Рішення було прийнято після звіту про стан справ в Україні з вибірковим правосуддям, який, на погляд авторів, зважаючи на справу Тимошенко, залишається незадовільним. Ми були наділені мандатом Європарламенту з'ясувати, чи вирішила Україна проблеми вибіркового правосуддя, що є передумовою зближення з ЄС, пишуть Кваснєвський та Кокс. Після 22 місяців та 16 місій в Україну, ми думаємо, що ще є над чим працювати, заявили європейські політики. На їх погляд, сторони повинні продовжувати шукати взаємовигідне вирішення проблеми напередодні потенційного прийняття рішення про підписання угоди про асоціацію України з ЄС. Доповідь, яку підготували Кваснєвський та Кокс, буде відправлено президенту України Віктору Януковичу.
Про важливість для України підписати угоду про асоціацію з ЄС говорить і президент Європейського банку реконструкції та розвитку. На його погляд, зближення з ЄС, окрім всього іншого, допоможе Україні розвивати та модернізувати свої інституції. Загалом економічну перспективу України президент банку, що є її найбільшим кредитором, оцінив з оптимізмом. На його думку, країна стоїть на порозі великих позитивних змін та вже є зразком для наслідування в певних сферах. Щоправда, передумовою розвитку повинні стати реформи та боротьба з корупцією. З президентом банку реконструкції та розвитку розмовляла Тетяна Ворожко. Президент Європейського банку реконструкції та розвитку Сума Чакрабарті закликав Україну якомога швидше провести структурні реформи. Ми це закликаємо робити скрізь, від Балкан до Центральної Азії. Проведіть реформи зараз, бо економічне відновлення не за горами. Але для того, щоб ним скористатися, ви повинні бути готові мати більш вільні ринки. На його погляд, підписання угод про асоціацію та вільну торгівлю з ЄС Україні без сумніву з цим допоможе. Основною перевагою від процесу вступу в ЄС для країн Центральної Європи, про що вони самі говорять, став вплив, який цей крок мав на розвиток їх інституцій, на їх покращення, розвиток та модернізацію. І саме цей ефект я очікую і для України. На відміну від Росії та багатьох інших країн, де працює ЄБРР, Україна має досить диверсифіковану економіку. Українське сільське господарство може прогодувати половину Європи та Північну Африку, а промислове виробництво – стати конкурентоспроможним на європейському ринку, вважає президент ЄБРР. Але це лише з умов покращення інвестиційного клімату та зниження корупції. Для нас основне навіть не підписання угоди з ЄС, а запровадження реформ, про які ми вже давно говоримо. Ми одні з тих, хто найголосніше закликає Україну покращити свій інвестиційний клімат, переконати іноземних інвесторів прийти до вас, нових інвесторів. Україна має заохочувати і внутрішніх інвесторів, які теж занепокоєні інвестиційним кліматом. Цього року ЄБРР значно знизив обсяг інвестицій в українську економіку, практично поставивши ультиматум – або корупція, або кредити. Пан Чакрабарті вважає, що український уряд та особисто президент Віктор Янукович його почули. Вже до кінця року має бути підписаний меморандум про порозуміння, що надає антикорупційний захист українському та іноземному бізнесу. Ми наблизилися до підписання меморандуму про порозуміння між урядом, ЄБРР, Світовим банком, МВФ, іншими серйозними міжнародними інституціями, а також компаніями, які працюють в Україні. Єдине, про що лишилося домовитися, так це про те, як саме працюватиме омбудсмен чи орган з якоюсь іншою назвою, який розглядатиме скарги компаній на корупцію. Це останнє, про що йде розмова. Ця ініціатива має дуже сильну підтримку від уряду, а також від президентської адміністрації та особисто від президента. А з червня цього року банк отримав можливість видавати позички в національній валюті в Україні. Це так добре. Ми це обговорювали багато років в Україні. У лютому, коли я був у Києві, я звернувся до президента і сказав, що неможливість брати позички в національній валюті дуже пригнічує розвиток малого та середнього бізнесу, тому що багато малих та середніх підприємств не можуть брати на себе ризик коливання курсу валют. Нам треба, щоб парламент швидко рухався у цьому питанні. Президент попросив, щоб уряд проштовхнув це законодавство, і парламент його схвалив. І це надзвичайно добре. Зараз ми можемо збільшити позички у національній валюті. Тепер досвід України в цій галузі, говорить президент ЄБРР, вивчають в країнах Північної Африки – Марокко, Тунісі, Єгипті та Йорданії. Тетяна Ворожко, «Голос Америки». Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші програми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою chastime.com. Приєднуйтесь також до сторінки ChasTime у соціальній мережі Facebook, де ви можете взяти участь у обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за увагу. Дивіться ChasTime рівно за добу. Успіхів вам. До побачення.